11:50. Понтонний міст вже у розведеному стані. Рівно о 12:00 патрульні перекрили рух на Інгульському мосту. Перед спорудою утворилася колона з автомобілів. Деякі з водіїв невдоволені. Один з них – Олександр Герасимов. Чоловік змушений відкласти термінову поїздку. Ні, я не знав, що буде мост розводити. Ні, я не знав про те, що міст розводитимуть. Мені потрібно було терміново доставку забрати. Я тепер вимушений годину стояти, чекати, поки ось розводять вже міст. О 12:10 з акваторії Миколаївського суднобудівного заводу вийшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко. За 5 хвилин судно дійшло до понтонного мосту. О 12:22 Юрій Олефіренко пройшов під Інгульським мостом. За кілька хвилин споруду почали опускати. О 12:30 міст повністю опустили. Рух транспорту відновився. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.